Львівські лікарі вперше самостійно без підтримки закордонних хірургів зробили пересадку легенів. Надскладна операція тривала 12 годин. Нові легені отримав 56-річний киянин. Чоловік був ліквідатором аварії на Чорнобильській АЕС. На ризиковану операцію зважився, бо сам виховує 11-річного сина. Як пройшла операція та як нині почувається пацієнт, розкаже Марта Шакова. 56-річний Олександр Чернишков дивиться на свого 11-річного сина та плаче. Нині він у лікарні заради дитини, бо хоче жити, щоб виховувати Тимофія. Більше у хлопчика нікого немає. Я йому говорив. Що ти сказав татові? Як ти переконав, що ти його на пересадку? Я його люблю. От і все. Олександр був ліквідатором аварії на Чорнобильській АЕС. Після того і почалися проблеми з легенями. Останні кілька років чоловік ледве дихав та постійно кашляв. Хронічне обструктивне захворювання легких. А я працював в Чорнобилі в комплексі медицини на 4-му блоці. І там нульові відмітки радон перевищав 300 разів допустимих. Тобто заходив щитовидка 3 дні, пухало і 3 дні, така як після футбольного матча ходив. Я ніколи не звертав на це увагу, а це от за последние 5 лет, значит, у меня все под откос. Началась какая-то одышка, то есть не разумел даже откуда, а потом хуже, теперь зараз не могу 30 метров пройти. Здорової легеневої паренхіми фактично в легенях не було вже. Всі легені переродилися в так звані кісти, які не здійснювали газообмін і могли будь-який час розірватися. І це могло передувати раптовість навіть смерті пацієнта. Єдиним способом одужати була трансплантація. Її пацієнт чекав місяць. З'явився посмертний донор, легені якого ідеально влаштовували Олександра. Найбільше радіє його син. Мені доктор говорила, що у папи кишка лопне, зламає, він умре. Папа хотів взагалі відкажати вже від цього. Але я папу говорив, що треба приїхати. І от ми здесь. Поки чоловік очікував на донорський орган, Тимофій шукав різні варіанти, щоб урятувати батька. Мені стало цікаво, скільки коштує трансплантація легких. Папа ще не знав, що у нас є. Мені ж гранітну тему сказали. От 93 тисяч доларів до 100 тисяч доларів. Помічтати же хотілося. Поміняти папі легкі. Мрія Тимофія втілилася у життя. Батька забрали на операцію. 12 років, щоб зробити все. Хлопці йдуть. Хлопці йдуть в операційну. У нас достатньо часу. Це друга трансплантація легень в Україні від посмертного донора і перша, яку українські лікарі виконують самостійно, без допомоги іноземних колег. Зараз буду виділяти. Ми вже виділили ліву хвору легеню. Будемо її забирати, бектейбл. Будемо приступати до пересадки лівої легені. Трансплантація тривала більш як 12 годин. Пересадка легень – одна з найскладніших операцій. Поки тривала операція, Тимофій чекав на результат у кімнаті очікування і дуже хвилювався. Нарешті операція закінчується. Легені дихають. Починаємо дихати. Це було, напевно, з найважчих моментів – висікти її, його старі, хворі легені, які були ще спаяні з плеврою в грудній клітці. Наступного дня Олександр вже усміхається і не вірить, що дихати можна так легко. На ранок пацієнт вже є екстубований, відлучений від штучної вентиляції легень, дихає сам на носових канюльках з киснем. У нас все по плану. Починається реабілітація. Показники, на які ми звертаємо увагу, це є сатурація, насичення киснем крові, вона є хороша. Від моменту трансплантації в нього почалось нове життя, він заковтнув повітря по-іншому. Після реабілітації Олександр повернеться додому в Київ. Каже, мають з сином багато планів на майбутнє. А посмертний донор, легенями якого тепер дихає Олександр, урятував ще 3 людей. Пацієнтам трансплантували його серце, нирки та печінку. Марта Шикула, Євген Радіон, Львів, 5-й канал. Дякую.